50-кілограмову статую богині-войовниці Дурги дружини Шиви встановили в індійському місті Колката. Цю скульптурну композицію звели до 9-денного фестивалю Наваратрі, присвяченого Божественній Матері. Золота статуя зображає богиню верхи на гімалайському левові. Її оточують інші представники індуїзького пантеону, зокрема Ганеша. Він традиційно зображений у вигляді слона. На створення композиції пішло 110 кілограмів срібла і позолоти, а працювали над нею 3 роки.